І повертаємося до скандалу на чемпіонату світу із фехтування. У нас на зв'язку міністр молоді та спорту України Вадим Гуцайт. Пане Вадиме, я вас вітаю. Добрий вечір. Отже, щодо нашої Ольги Харлан, яку дискваліфікували, президент Федерації фехтування України Михайло Іляшев сказав, що рішення було кулуарним, що ухвалювалося воно вже після поєдинку. А нардеп Жан Беленюк навіть сказав, що за його даними була навіть домовленість із Федерацією про те, що Ольга Харлан нібито не має тиснути руку росіянці. Що ви про все це думаєте? Це рішення, що це за кулуарність і взагалі прокоментуйте, будь ласка. Вчора в мене була розмова з тимчасово виконуючим президентом Міжнародної федерації фехтування, і ми розмовляли. Я сказав, що для нас неприпустимо тиснути руку ворогам нашої країни. Ми з ним довго розмовляли з цього питання. Я сказав, що я прошу, щоб того не відбулося, що є випадки вже, як Еліна Світоліна не тисне руку, коли перемагає чи програє. І він підтвердив це, і вчора ми про це розмовляли. Потім мені зателефонувала Ольга і сказала, що вона була в технічному директораті, де їй теж підтвердили, що є можливість не тиснути руки. Потім я розмовляв з суддівським корпусом, тому що я ж багато років працював в Федерації фехтування всесвітній. І всіх суддів знаю, і у мене є там дружні стосунки. І вони мені теж сказали, що нема такого, знаєте, такого тиску на всі знають нашу ситуацію. Всі слідкують за те, що відбувається в нашій країні, як іде війна, західна війна проти України. І всі розуміють цю ситуацію, і всі дуже поважають і люблять Ольгу, тому що вона дуже порядна, дуже сильна спортсменка, і вона чемпіонка. І ми теж сподівалися, що сьогодні, коли розпочнеться матч, і коли вона... Ми так домовлялися, і з нею вчора вночі спілкувалися, що вона буде там, надасть салют суддям, як потрібно робити, вдарить по клинку, як було при ковіді, і піде з доріжки. Але ви ж бачили, що провокація зі сторони російської спортсменки, тому що вона розуміла, що вона програє, вона розуміла, вони підготували цю провокацію, збірна Росії під нейтральним прапором, вона підготувала цю провокацію, і ви ж бачили, як вона спеціально йшла і тримала руку, щоб потиснути Ользі. Ольга її зупинила, але вона ще все рівно стояла і чекала. Потім там 50 хвилин вона очікувала на доріжці, їй вже казали, щоб піти, тому що ви ж бачили, що суддя надав перемогу Ользі. Але все було домовлено. На жаль, потім в технічному директораті, я ж в Києві знаходжусь, я працюю в Києві зараз, і у мене багато інших справ ще. А там знаходиться Федерація фехтування, і головний тренер, я був на постійному зв'язку з головним тренером, з президентом Федерації. Потім розпочалася дискусія, вони пішли в директорат. І там був скликаний виконком міжнародного. Ну, нам ця історія більш-менш відома. Хотілося дізнатися, у нас буквально просто хвилини часу залишається. Чи може бути ця вся історія пов'язана з тим, що Федерацію фехтування міжнародного очолює росіянин Алішер Усманов? Я розумію ваше питання. Спочатку я розповідав, я, звісно, розумію, все може бути, тому що там багато людей, які працюють на Росію. Багато людей, які підтримують це, і багато людей, які в той же час знаходили в залі. Я знаю цих людей конкретно, хто тиснув теж на технічний директорат, щоб вони надали чорну картку і дискваліфікували Ольгу. Це моя думка. Якщо ви ще залишаєтеся членом виконкому цієї федерації, чи можете ви якось впливати, чи це надто незначна посада? Я можу впливати, я можу. В той же час я сьогодні телефонував і тимчасово виконуючи обов'язки президенту Міжнародної федерації, і голові директорату я телефонував. Я всім телефонував, на жаль, ніхто не брав слухавку, ніхто не відповідав. Я можу тільки написати протест виконком, але все рівно виконком практично весь підтримує
те, що відбулося, як я вже зрозумів, є з Латвії, там яка моя колега, який завжди зі мною і проти цього виступає. Але, на жаль, всі підтримують цю ситуацію, і я можу тільки звертатися, можу просити, можу писати, але, на жаль, сьогодні така ситуація. Так, я вас зрозумів. Дякую, що приділили нам час. Це був Вадим Гуцайт, міністр молоді та спорту України.